Максим Жоров добровольцем пішов на війну в грудні 2022 року. Після звернення до центру комплектування отримав направлення у військову частину Гвардійсько-Дніпропетровської області. Воював у десантно-штурмових військах Збройних сил України. У січні цього року під Луганськом отримав поранення. Мінус 10 сантиметрів кістки був перелом. Після цього мені туди поставили пластину та робили пластику нерва. Зараз мені зробили іншу операцію по перенаправленню сухожилля в зап'ясті. Після цього рука повинна працювати, але відсотків на 30. Максим Жоров показує банківські виписки з власного рахунку. Каже, в перші місяці після поранення приходили різні суми. 19.01, 14 і 27 як заробітна плата. Потім в другому місяці 11 числа прийшло 8700, потім 5900. Що у нас далі? 18.02, 50520. Потім 20.02 12.300, потім 11.03 23.934 та 28.03 98.500 та 29.03 14.911. У березні цього року, розповідає боєць, дізнався, що командування військової частини вивело його поза штат. Велика кількість людей, та вони не можуть всім видати зарплати. Це як вони це об'яснили мені. Після цього, каже Максим, щомісяця почав отримувати 522 гривні зарплати. Були ще разові виплати, такі як 16 тисяч, тисячу на День захисника. З четвертого місяця було 522 гривня і 5 копійок виплати. Аби вирішити ситуацію, каже Максим, звертався в різні структури. На гарячу лінію президента два рази звертався. Звертався на гарячу лінію Міністерства оборони. За третім разом вони дали мені відповідь, скільки я отримав на руки коштів. І більше нічого. Вони не дали ніякої відповіді те, чому вони не платять до сих пір мені коштів. Тому що у мене непреривне лікування. Щоб дізнатися, чому Максима Жорова вивели поза штат, ми написали інформаційний запит у Міністерство оборони. Там відповіли, що виведення у розпорядження, тобто поза штат, це законна процедура. Зробити це можуть, коли боєць перебуває на тривалому лікуванні. Щодо виплати, у відповіді йдеться, що бійцям поза штатом перші два місяці платять ту суму, яку вони отримували за займаними посадами до виведення. Після двох місяців виплачують оклад за військовим званням і надбавку за вислугу років. За коментарем ми також звернулися до юристки громадської організації «Принцип» Анни Пашкіної. Вона каже, що вивести поза штат можуть через інші причини. Якщо військовий перебуває у полоні, якщо військовослужбовця ВЛК визнала непридатним або обмежено придатним до звільнення з військової служби, і в випадку відсутності в частині більше 10 діб та інші підстави. Щодо грошового забезпечення військового під час перебування поза штатом, то, каже Анна Пашкіна, відбулися зміни. У вересні цього року були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 168, якими передбачено додаткова винагорода у розмірі 20100 гривень. Вона передбачена військовослужбовцям, які у зв'язку з пораненням зараховані у розпорядження, простіше кажучи, виведені поза штат, і право на таку виплату особа має з 1 червня 2023 року, тобто і за минулий період. Відповідні зміни були також прийняті до наказу Міністерства оборони України номер 260 про виплату грошового забезпечення військовослужбовцям. Тобто наразі немає жодних законодавчих перешкод чи неточностей для того, щоб почати таку виплату. Тобто особи, яким ще не виплатили належну суму і які отримують 522 гривні, в будь-якому разі отримають перерахунок, щойно у їхній частині запуститься процес такої виплати. Після звернень, каже Максим Жоров, йому виплатили заборгованість і на карту зарахували 427 тисяч 998 гривень. Богдана Савицька, Тарас Бурак, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопіль.